Отже, я сьогодні розкажу про сучасні підходи, прогнозні аналітиці продажів. Однак ці методи, про які я буду говорити, в першу чергу, це методи, які базуються на регресії, на підходах, які пов'язані з регресіями, можуть бути використані в дуже широкому класі задач, і в тому числі і бізнес-аналітики, і інших напрямках сучасного data science. Ну, але ці підходи я постараюсь розказати якраз на прикладі кейсів по аналітиці продажів, аналітиці попиту. На даному слайді ми можемо побачити типові часові ряди продажів. Ці часові ряди продажів – це динаміка продажів в мережі супермаркетів «Росман». На цих часових рядах ми можемо бачити цілий ряд ефектів. Це ефекти сезонності. Можемо бачити тренди, авторегресію, вплив зовнішніх факторів. В цілому аналітику продажів можна поділити, і взагалі прогнозну аналітику можна поділити на три такі, значить, великі складові. Так? Descriptive Analytics, Predictive Analytics і Prescriptive Analytics. Отже, Descriptive Analytics – це в першу чергу аналіз того, що було, аналіз історичних даних, це відображення різних переплот, різних графіків, різних агрегацій, даних агрегованих за різними параметрами, це аналітика різного типу розподілів, умовних розподілів, для того, щоб отримати основні якісь розуміння в даних з тим, щоб можна було вибрати ті ознаки, які в подальшому будуть основою для проведення регресійних підходів в аналітиці тих чи інших часових рядів. Ну, в даному випадку мова йде про кейси, пов'язані із продажами. В цілому, коли ми говоримо за продажі, розглядаємо їх як часові ряди, то на даний момент є великий клас методів, підходів для аналітики часових рядів. Ми можемо назвати такі як Аріма, Саріма, Сарімакс, це все є модифікації одного підходу, Cold Winters, Гарч моделі і ряд інших моделей. Однак такі підходи, які базуються на цих класичних підходах так званих Univariate Time Series Forecasting, вони мають цілий ряд проблемних місць і цілий ряд недоліків. В першу чергу, для того, щоб ми могли аналізувати сезонність, робити прогнози, які пов'язані з сезонністю, з трендами, з авторегресійними ефектами, ми повинні мати часові ряди достатньої довжини. Тобто достатній об'єму виборки. Так-так? Слухаю. Об'єму виборки, так? Так-так. Да, запитуйте мене в процесі моєї розмови, тому що це так само мені дає розуміння, що мене хтось чує, і я в ефірі. Добре. Бо я так сказати нікого не бачу. А чи є зв'язок, чи ні, мені не завжди... Не завжди зрозуміло. Тобто нам потрібна достатня вибірка, так, достатня вибірка даних. От. Ну так буває не завжди. Наприклад, відкритий новий магазин, наприклад, ми запустили новий товар. І звичайно, що в нас ця вибірка є мінімальна, а прогноз нам потрібно зробити. Відповідно, ці методи в такому випадку вже не підходять. А другий підхід, друга проблема в тому, що реальна аналітика продажів передбачає наявність складної структури, багаторівневої структури сезонності. Тобто є внутріденна сезонність, внутрішньотижнева сезонність, внутрішньомісячна сезонність, річна сезонність. Ну, а всі відомі методи, ну,
по крайній мірі мені відомі. Вони дають можливість аналізувати, ну, я маю на увазі з тих, які я перерахував, там Арімах, Вінтерс, Гарч методи. Вони дають можливість аналізувати сезонність просто одного рівня. Далі реальні дані мають велику кількість аутлайерів або незаповнених даних в силу різних причин. Ну, знову ж таки, для цих класичних підходів нам потрібно якось робити інтерполяцію цих даних, значить, їх чистити. Тільки після цього ми можемо їх запускати. Ну, от, ну, саме основне... Можна питання зразу про очищення даних? Скільки даних ми можемо удалити або зрівняти наші виборці, якщо там більше 10%, не більше, тому що в мене така сама задача зараз стає. Так. І оце в мене багато значення моєї виборки, і скільки потрібно удалити, от просто вопрос на обговорення, якщо можна вкратце. Ну, це питання практики, тобто треба дивитися на конкретні дані, і треба, я в подальшому буду говорити про різні підходи. У нас є валідаційний сет, на якому ми повинні перевіряти нашу точність. Ми вважаємо, що в майбутньому дані будуть мати такі самі розподіли, як на нашому валідаційному сеті. І цей валідаційний сет є, ну, тим індикатором, що ми можемо робити з даними. Ми можемо видаляти дані, ми можемо робити якусь апроксимацію даних, ми можемо додавати нові ознаки, нові фічі. Якщо точність покращується на валідаційному сеті, то все це є добрі підходи. Тут немає такого, що ми можемо 10% видалити, ми можемо більше процентів видалити. Я про це буду трошки далі, так сказати, говорити, про всі ці підходи. Значить, основна проблема це те, що коли ми робимо бізнес-аналітику, то в бізнес-аналітиці ці часові ряди, в основному їхній хід визначається впливом зовнішніх факторів, таких як промо-акції, значить, вплив прайсингу, тобто зміни цін, вплив поведінки, значить, компетиторів, конкурентів, різні соціоекономічні фактори. А всі ці відомі методи, про які я сказав, значить, Аріма, Саріма, Холтвінтерс, вони не мають таких можливостей. Ну, є реалізації Аріма, наприклад, от я їх назвав Сарімакс, коли ми можемо проводити, значить, по цих зовнішніх факторах регресію по залишках. Але ті існуючі реалізації, вони досить є прості, вони не враховують цілого ряду моментів. Тому, ну, і саме основне, що ці методи не пояснюють, чому саме такий хід кривих, чим він зумовлений. Такі підходи, з допомогою класичних підходів, дуже добре можна аналізувати динаміку, наприклад, температури, ну, якихось фізичних процесів, які відбуваються протягом довгого періоду часу, і температури, наприклад, в природі, так, які відбуваються протягом довгого часу, і вони не формуються під впливом якихось відомих нам якихось зовнішніх факторів, так? А от там, де вплив зовнішніх факторів є дуже, дуже важливий, і ці зовнішні фактори швидко змінюються, так? То такі методи, такі підходи не дають можливості нам робити точні прогнози. Ну, знову ж таки, повертаючись до температури, наприклад, повітря в природі, звичайно, що вона коливається під впливом сонця, під впливом обертання землі і так далі, але ці всі фактори являються встановленими, і маючи цей хід кривої, використовуючи, розглядаючи авторегресійну складову, розглядаючи сезонну складову, ми можемо вловити оці закономірності і робити точні прогнози. А що стосується, можемо робити точні прогнози на основі лише самого ходу кривої, лише на основі самих часових рядів. А що стосується бізнес-часових рядів, ми цього робити, ну, в принципі, ми можемо застосовувати, але ці зовнішні фактори, наприклад, промо-акції, вони минулого року були такими, цього року вони можуть бути зовсім іншими. І оцей фактор потрібно враховувати додатково. Тому задачі прогнозування, не дивлячись на те, що ми маємо справу з часовими рядами, задачі прогнозування попиту,
продажів, взагалі бізнес-аналітики в цілому, де ми, значить, будуємо якісь певні моделі якихось часових залежностей. Більшою мірою це є задача регресії, це задача регресійного типу. І серед різних моделей, які, за допомогою яких ми можемо проводити оці моделі, то моделювання таких часових рядів є однією з найбільш популярних адитивна регресійна модель і мультиплікативна регресійна модель. Що в адитивній регресійній моделі наша цільова змінна, яку ми аналізуємо в даному випадку, це продажі, є представляється у вигляді суми відповідних складових, так, складових відповідних факторів. Такими складовими найбільш, які ми широко можемо зустрічати, це є тренд, сезонність, вплив подій, вплив прайсингу, вплив реклами, вплив промоакцій, вплив різних факторів, пов'язаних з конкурентами, соціоекономічні фактори, макроекономічні фактори, ну і інші, цілий ряд інших факторів. Однак, все ж таки, частіше зустрічається мультиплікативна модель, коли наша цільова змінна представлена у вигляді не суми, а у вигляді добутку цих факторів. Ну, тобто промо-акція, наприклад, змінює наші продажі не на якусь певну величину, а в певну величину. Значить, яку модель вибрати, це все ж таки залежить, визначається, ну, від логіки, від бізнес-логіки і аналітики впливу тих чи інших процесів. Ну, а також це можна виявити за допомогою аналізу розподілу густини або щільності розподілу нашої цільової зміни. Якщо вона має нормальний розподіл або гаусовий розподіл, то ми можемо використовувати адитивну регресійну модель. Якщо цей розподіл є лог-нормальний, так званий, то ми зручніше нам буде, більш точнішою моделлю буде мультиплікативна модель. Однак перехід між адитивною і регресійною моделлю є дуже простий. Ми просто переводимо нашу аналітику в простір логарифмічний, тобто беремо логарифм від нашої цільової змінної, і в логарифмічному просторі добуток логарифмів рівний сумі, так, логарифм добутку рівний сумі алгоритму. Таким чином, в логарифмічному просторі ми переходимо знову ж таки до адитивної моделі. Хоча по нашій цільовій зміні ця модель вже буде мультиплікативною. А в цілому регресійні моделі можна розділити на три основні категорії. Це лінійні моделі, ймовірнісні моделі і моделі на основі методів машинного навчання. Де я хотів би розглянути кожну з цих моделей, зокрема. Значить, лінійна модель – це модель, в якій наша цільова змінна представлена у вигляді зваженої функції, зваженої суми базисних функцій. Під базисними функціями в найпростішому випадку ми можемо розуміти самі значення наших зовнішніх факторів. У більш складніших випадках це може бути якась комбінація зовнішніх факторів, наприклад, їхній добуток, коли нам потрібно, наприклад, знайти вплив промо-акції на, наприклад, в понеділок, як вона впливає. Якщо у нас є впливи різні, то ми можемо розглянути добуток, це буде ще одна складова нашої суми з відповідним, значить, коефіцієнтом. Ну, тут, значить, представлені якісь формальні розв'язки для лінійної моделі. Один з найбільш вживаних методів – це є метод найменших квадратів. Однак слід зауважити, що лінійні моделі можуть мати такий негативний ефект в регресійних задачах, які називаються оверфітінг. Тобто, коли модель показує дуже добрі результати на тому сеті, на якому ми її не тренували, а набагато гірші результати на сеті, який являється новим для цієї моделі. І одна з причин оверфітінгу є мультиколінеарність, проблема мультиколінеарності. Тобто, коли наші змінні зовнішні фактори є між собою корельовані. Ну, а це часто буває, так, коли вони є корельовані, тоді може виникати проблема мультиколінарності. Для цього, щоб уникнути такого класу проблем, використовується спрощення або, іншими словами, регуляризація
регуляризації. Найбільш відомими методами регуляризації для лінійних моделей є L1, L2 регуляризації, які відповідають ласо регресії і річ регресії. Значить, ласо регресія полягає в тому, що до суми найменших квадратів, яку нам потрібно мінімізувати, відповідно з якої нам потрібно знайти наші коефіцієнти для лінійної регресії, додається ще один, значить, член, помножений на певний деякий коефіцієнт лямбда. Цей член являє собою суму модулів наших коефіцієнтів. А річ регресії цей член є сумою квадратів коефіцієнтів лінійної регресії. І, ну, безперечно, виникає питання, як знайти коефіцієнт лямбда. А цей коефіцієнт лямбда є, можна знайти його оптимальне значення, використовуючи валідаційний сет. На валідаційному сеті ми можемо знайти, коли точність в нас найбільш висока, точність найбільш висока, відповідно, похибка найменша, це значення лямбда буде найбільш оптимальним для нашої регресії. Ну, знову ж таки, є, ще треба сказати окремо, що не всі змінні є кількісними, є якісні змінні, наприклад, коли ми, або категоріальні змінні, іншими словами, коли ми, наприклад, говоримо про як змінну день тижня, ну, незалежно від того, чи ми беремо номер дня, чи ми беремо його назву, ми не можемо використовувати його в регресії. Ну, для цього використовуються різні підходи, і один з них найбільш поширених – це так званий one-hot encoding. Я не знаю, чи розказувати про нього, чи він відомий вам всім, цей підхід. Не, якщо можна розповісти. Ну, в найпростіших, так сказати, це досить нескладний підхід, і він досить є ефективний. А, ну, наприклад, ми маємо змінну, значення цієї змінної називають, ця зміна набуває значень понеділок, вівторок, середа, четвер і так далі, так, сім днів. Цю змінну ми замінюємо за допомогою семи бінарних змінних. Одна з них, цих змінних, називається день тижня, понеділок, друга зміна називається день тижня, вівторок і так далі. І ця бінарна змінна набуває значення нуля і одиниці. Значить, нуль є, коли в даному випадку в нас не є понеділок, так, для змінної день тижня, тижня понеділок, а одиниця відповідає тому випадку, коли в нас є безпосередньо понеділок. Для цього зразка даних, для конкретного зразка даних. Ну, те саме по вівторку, і по інших днях. Тобто категоріальна змінна замінюється n за допомогою n бінарних змінних, де n – це і кількість можливих значень категоріальної змінної. Ну, це можуть бути, наприклад, день тижня, це може бути місяць, це може бути місто, ну, тобто нам цікаві продажі, наприклад, в конкретному місті, так, а в нас є, наприклад, там тисячу різних міст, або це може бути категорія наших товарів, це може бути там, ну, будь-яка категоріальна змінна, яка не набуває кількісних значень, так, це її замінюють з допомогою n бінарних змінних, де n – це є кількість можливих значень, категоріальних значень цієї зміни. Це такий найбільш поширений підхід. Ну, можна, це правильно, я поняв, це просто в номерик переводять все, категоріальні в номерик переводять, любые, ну, ми так теж робимо. Це просто в номерик переводять. Звичайно, що не можна. Ні, звичайно, що так не можна. Так не можна, але ви можете, наприклад, коли ви робите лінійну регресію, ви можете номери, ці назви тижня, так, перейменувати на дні тижня, на номер дня тижня, так, там, так, понеділок перший, вівторок другий, ну, ні, але тут звичайно, що так, так, звичайно, що не можна, тому що, ну, як ви по ній проведете лінійну регресію, тут, розумієте, ріст номера дня не відповідає впливу. Тобто найбільший вплив на той чи інший фактор може мати, наприклад, четвер, а не п'ятниця, так?
а ви прорахували там чи середа, ви прорахували 1, 2, 3, 4, потім 5, 6, 7. Ну, тобто ви отримуєте абсурд. Ну, ви звичайно, що можете отримати при цьому якесь число. І більше того, якщо ви будете використовувати методи машинного навчання, то там з допомогою, там, особливо коли мова йде про дерева, методи, на, які побудовані на деревах, там, типу Random Forest або XGBoost, то ви отримуєте навіть при такому підході, про який ви говорите, навіть вміняємі результати. Але коли ви будете використовувати one-hot encoding, в багатьох випадках ви отримаєте набагато більш точніші результати, особливо коли мова йде про лінійну регресію. Розумієте, вам потрібно знайти ті фактори, які впливають, наприклад, з якимось певним коефіцієнтом, тобто росте той фактор і росте ваша цільова зміна, наприклад, продажі. Ну, а тут росте номер дня в тижні, це не обов'язково, що воно росте. В якомусь моменті воно випадково співпаде з ростом, а в іншому випадку воно буде навпаки падати. І в такому випадку ви отримаєте дуже неточний результат. Тобто one-hot encoding – це найбільш простий, найбільш актуальний метод. От, значить, ну тут наведений приклад ласо-регресії. В нас є деякі залежності, якийсь часовий ряд. Вертикальна лінія ділить наші дані на тренінговий і валідаційний сет. Тобто на одному сеті ми тренуємо, на другому сеті ми проводимо валідацію, розраховуємо наші похибки. Правий графік показує коефіцієнти регресії. От чим добра лінійна регресія? Тим, що вона аналізує досить прості залежності, але вона тут же вам дає досить просте розуміння впливу кожного фактора на нашу цільову зміну у вигляді коефіцієнтів. Ми знаємо, як той чи інший фактор, значить, який він має вплив, так? Як зміна тої чи іншої ознаки, яку ми аналізуємо, буде впливати на зміну нашої цільової зміни. Якраз тут основними факторами в нас були якраз оці категоріальні зміни, але в даному випадку, от бачите, в нас є weekday 0, weekday 4, weekday 2, weekday 1. Тобто як впливає той чи інший день тижня, або як впливає промо на нашу цільову зміну. Інший підхід, який досить широко використовується, це ймовірнісний підхід, який базується на байесівському виведенні, в основі якої лежить байесівська теорема, яка дає можливість знайти апостеріорні значення або апостеріорні розподіли параметрів моделі на основі апріорних розподілів і умовних значить, розподілів наших даних. Такий підхід зараз дуже широко використовується, він має цілий ряд переваг перед звичайною регресією на основі методів найменших квадратів. В першу чергу, за рахунок того, що він нам дає на виході розподіли для параметрів наших моделей. А це в першу чергу потрібно для того, щоб розуміти волатильність, щоб розуміти стандартне відхилення наших прогнозів. Тобто ми прогнозуємо, наприклад, якусь величину з допомогою методу найменших квадратів. Ми маємо значення, яке є найбільш ймовірне, найбільш очікуване. Але, тобто, якщо ми цей експеримент, якщо ми таку ситуацію будемо програвати 1000 варіантів, 1000 разів, то ми будемо отримувати наше прогнозоване значення, яке ми знайдемо з допомогою методу не менше квадратів. Але якщо в нас є тільки декілька таких спроб, нам дуже важливо знати, наскільки наші результати є розсіяні. Тобто є математичні очікування, але якщо розподіл нашого прогнозу має маленьку дисперсію, так, маленьке стандартне відхилення, то ми, як правило, отримуємо значення, яке є біля цього. Але якщо воно має велику дисперсію, тобто функція восени розподілу є дуже пологою, то ми можемо отримати в реальності значення, яке є суттєво відмінне від нашого прогнозованого значення. І це дуже важливо знати, в першу чергу, тоді, коли ми розраховуємо ризики. Наприклад, ми
позичаємо гроші для того, щоб закупити товар, і ми повинні віддати ці гроші. Ми повинні знати, скільки ми очікуємо наших продажах, так, на наших продажах. Коли ми робимо методом не менше квадратів, ми отримуємо найбільш очікуване значення. Але коли ми будемо використовувати байсівські ймовірнісні підходи, ми зможемо отримати густину розподілу. Такий спосіб ми можемо порахувати, з якою ймовірністю наші продажі можуть не перевищувати якусь мінімальну величину. А ця мінімальна величина є той ризик, після якого ми не зможемо віддати, наприклад, залучені кошти із обороту наших товарів, що є критичним, наприклад, для компанії, для якої проводиться цей аналіз. І відповідно, такий рівень ризику може і не прийматися. Тоді змінюється бізнес-модель, змінюється бізнес-процес до тих пір, поки ми не отримуємо ризик, який є прийнятний для нашої бізнес-моделі, для нашого підходу. Це дуже важливо. І от якраз байесівські методи, моделі дають можливість нам у вигляді, тому що вони на виході, ми можемо на виході цих байесівських ймовірностних моделей, ми отримуємо розподіл для наших параметрів моделі, а відповідно, маючи ці розподіли, ми можемо знайти розподіли для нашої цільової змінної. А знаючи розподіли, так звані PDF, probability density function, густина розподілу нашої цільової змінної, ми зможемо знайти, зробити оцінки ризиків відповідних, які нас при цьому цікавлять. Ну, відповідно, це і чисельні методи, вони використовуються для реалізації їх, використовується так зване семплювання Гіпса, семплювання на основі методів, на основі гамільтонівських методів. Є такі пакети, як JAX, є або STEN, які зараз досить популярні, де використовується гамільтонівське семплювання. І з допомогою цих методів, цих пакетів ми можемо проводити регресії на основі байесівських підходів. Є ще одна перевага байесівських підходів в тому, що, по-перше, з ними в них дуже зручно працювати з моделями, які є нелінійні моделі. Ну, наприклад, коли ми аналізуємо тренд в продажах, дуже складно аналізувати тренди. Тому що, наприклад, вплив зовнішніх факторів для нас відомий, якщо у нас є відомий фактор промо, там прайсинг і так далі, ми закладаємо модель. Але ми поряд з тими факторами бачимо тренди, тобто, наприклад, ріст продажів. І цей ріст ми не можемо проаналізувати, від чого він залежить. Тобто він залежить від великої кількості факторів, він може залежати від макроекономічних показників, яких в нас немає, і ми їх не можемо вписати в модель. І ми дуже часто тренд аналізуємо з допомогою лінії, так, це лінійний тренд, але потрібно розуміти, що тренд не може безмежно рости. Десь він в бізнес-процесах виходить на насичення, а потім починає, наприклад, падати ті чи інші продажі. Тому, то це вже є нелінійний ефект. Так от, допомогою байесівських підходів ми можемо досить ефективно аналізувати оці нелінійні ефекти виходу на насичення з допомогою моделювання на основі логістичної кривої. Ще одна позитивна річ. Час, можна уточнити? А от этот верхній індекс T+1, це що значить? Де? Ну, от справа. Справа? Да. Справа це є T дорівнює 1, 2 і до T великого, так? Це є часові відліки, відповідно, для наших, це описана схема для семплювання гіпса. Якщо це буде цікаво, пізніше це розкажу, але це я би трошки окремо. Це як ми рахуємо чисельні методи, чисельна реалізація оцього семплювання для знаходження оцих постеріорних розподілів. Оце якраз описана схема гіпса. Ну, якщо це цікаво буде, то я пізніше це розкажу, бо це трошки ще маю багато так це, вам таких моментів розказати. А так от ще два позитивних моменти байесівського виведення. В тому, що ми можемо задавати так званий інформативний пріор. А цей інформативний пріор, тобто розподіли для параметрів нашої моделі, які задаються, які несуть собі інформацію, відповідно, вони можуть задаватись на основі уявлень про ті чи інші процеси, відповідно, ці інформативні пріори задаються спеціалістами. Вони задаються
експертами. І це дуже важливо, коли в нас є невелика кількість історичних даних, на основі яких ми здійснюємо нашу, нашу аналітику. І таким чином, в цьому випадку, наші прогнози будуть виглядати в вигляді компромісу між нашими історичними даними, які ми маємо від, наприклад, спостережень тих чи інших бізнес-процесів, і експертною думкою тих чи інших експертів на хід відповідних кривих. Ще один момент – це є ієрархічне моделювання, коли в нас параметри нашої моделі можуть бути спільними для всіх даних, деякі параметри, наприклад, параметри сезонності, а деякі параметри, наприклад, інтерсект, так, або, або деякі коефіцієнти, можуть бути різними для різних категорій наших даних, наприклад, для різних категорій товарів або для різних магазинів. Ну і таким чином ми можемо отримати досить точні прогнози, прогностичні моделі, а саме основне ці моделі є параметричні в вигляді параметрів, і а параметри нам пояснюють вплив чи, того чи іншого явища на наш аналізований процес, на аналізовану змінну. І таким чином ми можемо робити той важливий момент, який називається prescriptive analytics, тобто змінюючи параметри, ми можемо аналізувати, а що відбудеться, якщо ми будемо мати, значить, такий набір параметрів або інший. Ну і ще один важливий момент – це те, що ми можемо враховувати функції з далеко не гаусу сільського розподілу, так звані функції з ненормальним розподілом або функції з товстими хвостами. В товстих хвостах якраз часто знаходяться ті, хто в цих хвостах розподілів, так, часто знаходяться екстремальні значення, які бувають дуже рідко, але які можуть суттєво змінити хід наших бізнес-процесів. Це те, про що, як відомо, значить, Насім Талеб пише в своїй книжці про так звані чорні лебеді. Так? Тобто ці явища, які відбуваються рідко, але вони можуть суттєво вплинути. І оці товсті хвости, враховування цих товстих хвостів, вони дуже важливим для оцінки ризиків. І от це особливо в фінансовій аналітиці, оцінка ризиків є дуже важлива. Тому що якщо ви робите апроксимацію ваших процесів у вигляді гаусового розподілу, то ви можете отримати занижені значення для оцінку ризиків, так званої величини value at risk. А коли ви будете враховувати, що ваші розподіли можуть бути з товстими хвостами, тобто там можуть бути екстремальні події, які бувають рідко, але які можуть суттєво привести до впливу на ті чи інші бізнес-процеси, то ви тоді будете отримувати більш адекватну оцінку для ризиків. Отже, в даному випадку є деякі приклади для моделювання на основі байесівських підходів. Ми бачимо продажі, якраз це приклад продажів, які виходять з трендом, це модель з трендом, який виходить на насичення, бачимо з допомогою даних кривих, даного моделювання ми можемо отримати моделі і для тренду, і моделі з рахуванням сезонності. Зеленим кольором наведена величина оцінки ризику, так звана величина value at risk, тобто ми враховуємо це мінімальне значення для продажів з рахуванням того, що величини, ймовірність того, що величини продажів будуть менші за дану величину, не перевищує наперед заданої ймовірності, наприклад, 5%. Так, в даному випадку це є value at risk з 5%, наскільки я пам'ятаю, було розраховано, так, value at risk. Ну, використовується value at risk з 1% і з 5%, це стандартні значення. На даному графіку розраховані, показані так звані бокс-плоти для параметрів нашої моделі. А що таке бокс-плот? Це зображення розподілу, значить, середня лінія на цьому боксплоті означає медіану, а нижня і верхня – це 25% і 75% квантилі, а оці вуса, так звані верхні і нижні, це мінімальне і максимальне значення, яке розраховується там за відповідними підходами, а точки – це є вже відповідно аутлайери. І от тут нижче ми бачимо розподіл для probability density function.
для продажів за певний період часу. Так? А це нам потрібно знати для того, наприклад, щоб знати, який об'єм товару нам потрібно поставити для продажу на певному, наприклад, для певного магазину. А це важливо, наприклад, коли товар має певний обмежений час зберігання. Наприклад, це є швидкопсувний товар. Тобто, якщо ми поставимо товару більше, його може багато зіпсуватися, ми можемо піти в мінус. Поставимо менше, ми не доотримаємо якусь певний прибуток. Або, наприклад, якщо час зберігання товару є великий, а ми його поставимо забагато, то ми, значить, заморожуємо наші кошти в відповідній товарній масі. Тобто, цей підхід, байсельський підхід, дає можливість працювати з аналітикою не тільки найбільш прогнозованих значень, а він дає можливість працювати з аналітикою ризиків. Це дуже важливо, коли ми розглядаємо ту чи іншу бізнес-модель. І ще один метод, ще один підхід, який часто використовується, це підхід на основі методів машинного навчання. Він досить популярний зараз. Є найбільш популярними класифікаторами або алгоритмами для регресії Support Vector Machine, Random Forest, XGBoost, LightGBM, нейронні мережі. Ну, такі аналітиці часто використовуються методи, які базуються на деревах рішень. Це методи Random Forest, XGBoost. І одна з причин, що вони є нечутливі до монотонних перетворень наших ознак. А що це означає? Це означає, що, наприклад, коли ми маємо ознаки, які мають різну природу, різне походження, наприклад, соціоекономічні параметри, промо-акції, сезонність і так далі. Все це є ознаки або фічі, які мають різну природу. І розмістити їх в одному просторі для метричних методів є досить складно. Навіть якщо досить складно вибрати адекватний масштаб для кожного значення цих параметрів. А для кожного з цих параметрів, масштаб, в якому ми будемо його відображати в цьому багатомірному просторі ознак. А методи, які базуються на деревах, вони є нечутливі до цього масштабу, і таким чином часто вони дають можливість отримати більшу точність. Методи машинного навчання дуже широко вживаються, вони дають можливість знаходити дуже складні закономірності, патерни, зв'язки між змінними, особливо в нелінійних ефектах, які існують. Однак вони мають один з основних недоліків їхніх. Вони працюють тільки з стаціонарними даними. Як правило, бізнес-дані є нестаціонарними. А методи машинного навчання працюють тільки зі стаціонарними даними, тому що це є непараметричні дані, тобто це моделі чорних ящиків. Насправді це методи, наприклад, коли ми говоримо про нейронні мережі, там тих параметрів може бути мільйони, так? Мільйони цих вагових коефіцієнтів. Тобто це не є методи, в яких записана якась проста формула у вигляді лінійної комбінації чи якоїсь нелінійної формули з декількома параметрами, які ми можемо знайти з допомогою оптимізаційних методів. Це є чорні ящики. Ну і відповідно вони не можуть екстраполювати наші дані, вони можуть тільки інтерполювати, тобто дивитися, що є всередині тих даних, які є нам представлені для тренінгу. Ну, таким чином, це методи, які можуть працювати тільки зі стаціонарними даними. Якщо ми маємо якийсь нестаціонарний процес, ми будемо отримувати зміщення. Що є якраз певним недоліком, треба в певний в той чи інший спосіб боротися з цими зміщеннями. Ну, от ми бачимо метод для тих самих даних з допомогою Random Forest. Ми визначили найбільш актуальні фічі, найбільш актуальні ознаки. Знову ж таки, вертикальна лінія розділяє тренінговий і валідаційний сет. А тут намальовані, на цьому графіку намальовані наші залишки. Ми можемо бачити, що залишки на тренінговому сеті дуже маленькі, а на валідаційному сеті вони дуже великі. Значить, що це означає? Це означає, що для методів машинного навчання важливо не війти, не попасти в оверфітінг. Тобто, якщо ми будемо тренувати модель дуже з великою кількістю ітерацій, то
на валідаційному сеті, на тренінговому сеті ми отримуємо ідеальні прогнози, тому що методи машинного навчання будуть вловлювати закономірності в випадковостях, так? Вони будуть вважати, що це закономірності. Таким чином, в цих випадковостях, в випадковому шумі, вони будуть бачити, будуть його розбирати, будуть його аналізувати і будуть його запам'ятовувати. Таким чином, прогнози будуть ідеальними. Однак на валідаційному сеті, тобто на тих даних, які класифікатор або регресор не бачив, ця похибка може рости. Таким чином, похибка на валідаційному сеті є дуже важливим показником для зупинки нашого навчання, нашого алгоритму, з тим, щоб не отримати явище оверфітінгу. Коли ми беремо біжуче середнє значення цих залишків, ми можемо, от воно на другому малюнку, можемо побачити, що це біжуче середнє значення починає отримувати певне зміщення, так, воно зміщується на валідаційному сеті. Це зміщення зумовлене тим фактом, що ми застосовуємо метод машинного навчання для нестаціонарних даних. Ну, коли ця нестаціонарність є невелика, то ми це зміщення можемо компенсувати за допомогою, наприклад, лінійної регресії на валідаційному сеті. Коли вона є велика, тоді треба думати, як ці дані, як отримати їхню, як отримати стаціонарні дані. Ми можемо, наприклад, брати першу похідну, ми можемо нормалізувати дані на тренд, ну і цілий ряд інших підходів. Третій малюнок відображає стандартне відхилення, біжуче стандартне відхилення для наших оцих залишків. Цікавим явищем при використанні методів машинного навчання є явище генералізації. Тобто, коли ми даємо нашій моделі не один часовий ряд, а всі часові ряди, які в нас є, для різних магазинів, для різних товарів, для різних міст, всі часові ряди, які в нас є. Ну, тобто, всі дані, всі семпли, так, містять собі мітки або ознаки міста, значить, там, дня, промо, акції, ну і всіх решта ознак. І таким чином алгоритм машинного навчання намагається знайти певні закономірності, які існують в цілому сеті різних оцих часових рядів. І що це нам дає позитивного? Воно нам дає позитивного в тому, те, що в тому випадку, коли у нас немає часового ряду, наприклад, для конкретного магазину або для конкретного товару, то ми можемо зробити досить точний прогноз. Тому що цей товар або цей магазин має ті спільні ознаки і атрибути з іншими, які з даним скриптом, даним алгоритмом є проаналізовані, і на основі цієї генералізації виявлені відповідні патерни, які можуть перекластись на нашу цільову змінну, для якої ми не маємо часового ряду. Значить, в даному випадку просто продемонстровано. Ми взяли довгий часовий ряд для певного заданого магазину, і ми отримали, значить, точність там 7%. А на другому графіку ми взяли для того ж самого магазину не 2 роки кожноденних зрізів продаж, а тільки 5 днів. Тільки 5 днів. І ми отримали прогноз, який виявився навіть точнішим, чим той випадку 2 років. Тобто це якраз явище генералізації. Ну, те, що він виявився точніший, це просто випадок. Очікується, що цей прогноз буде точний і, скажімо так, не набагато гірший, ніж прогноз з довгим часовим рядом. За рахунок явища цього явища генералізації. Воно дуже часто використовується якраз для в тому випадку, коли нам потрібно знайти прогнозування для тих часових рядів, для яких в нас немає історичних даних. Це, наприклад, нові товари запущені, це запущені нові магазини, або в силу певних причин ми не мали історичних даних. Звичайно, що тут потрібно враховувати цілий ряд ефектів,
в подальшому, наприклад, ефекти канібалізації, тобто ефекти, коли відбувається заміщення значить, одних товарів іншими, тобто одні товари зменшуються в продажі, другі товари збільшуються за рахунок того, що, наприклад, на товари тої самої групи з тими самими споживчими властивостями клієнти починають переходити і споживати саме ці товари. Я хотів би вияснити, скільки в нас є ще часу на розмову. Алло? Є десь приблизно півгодини. А ще півгодини. Ну давайте я ще тоді десь хвилин 10 поговорю і потім вже якісь питання задасте чи як. Добре, добре. Значить, ну ще один підхід в використанні регресійних моделей, це є побудова ансамблю. Якщо ми маємо різні моделі, ну і дуже зручно було б і цікаво об'єднати ці моделі в якусь одну спільну модель з тим, щоб отримати більш точніші дані, більш точніші прогнози. І таких підходів є два. Це прогнози бегінгу і ансамблі, які побудовані на стекінгу. Бегінг – це коли ми беремо прогнози різних моделей, і з певними коефіцієнтами їх значить, перемішуємо, отримуємо результуючий прогноз. Часто цей результуючий прогноз буває точніший, ніж прогноз найточнішої моделі. За рахунок чого це відбувається? Якщо у нас є моделі, які побудовані з допомогою різних алгоритмів, з різними ознаками, які дають приблизно однакову точність, то враховуючи те, що ці підходи були різні, похибки, які генерує кожна з моделей, вони є між собою не корельовані. І таким чином, коли ми змішуємо результати наших прогнозів в одній моделі, так або знаходимо середнє значення по всіх прогнозах, то ці похибки взаємно компенсуються, і ми отримуємо більш точніший результат. В методі стекінгу там інший підхід. Там використовуються багаторівневі моделі. Тобто на першому рівні моделі роблять певні прогнози, а ці прогнози використовуються як ознаки, як фічі для моделей вищого рівня. І моделі вищого рівня на валідаційному сеті, так, на валідаційному сеті, вони прогнозують нові результати. І ці нові результати бувають часто більш точніші, ніж результати для кожної з цих моделей. Ну, в даному випадку був приклад. Ми використали цілий ряд моделей, таких як Extra 3, Arima, Random Forest, Lasso на основі нейронних мереж. І як стекінгову модель ми використали модель Lasso регресії. І ми бачимо коефіцієнти для наших різних моделей, з якими вони беруться для стекінгу результатів. І можемо бачити, що дві моделі Random Forest і Arima вони взагалі не вийшли, вони мають нульові коефіцієнти в наш результуючий стекінговий результат. Ну це не означає, що ці моделі треба відкинути назавжди, просто для даного класу задач саме ці три моделі, які ввійшли в стекінгову модель, вони є актуальні. А для іншого класу задач можуть бути актуальними методи, можуть бути актуальними ними моделі Arima, Random Forest та інші моделі. Ну, тобто, це такий підхід, який дає нам можливість отримати і покращити точність нашого прогнозу на основі використання різних моделей, так? Різних моделей і об'єднання їх в якийсь певний один ансамбль. Ну, взагалі, задача прогнозування і задача прогнозування попиту не є досить складними, і великі фірми дуже часто дають ці задачі для дата-сайентистів на різних платформах змагань. І от однією з таких платформ є платформа Kaggle. От я не знаю, чи ви знаєте таку платформу Kaggle? Знаємо, слушали. От, так от на цій платформі дата-сайентисти змагаються, там є відповідні призи, а для того, щоб їх стимулювати. Ну, я був членом однієї команди, яка виграла один з таких конкурсів на Kaggle. Ми зайняли перше місце серед майже 2000 команд, там 6900 ще ми з цих команд було. Ми запропонували найкращий прогноз для прогнозування продажів більше ніж 1000 товарів в мережі більше ніж 800 тисяч магазинів. Значить, деталі нашого
рішення, рішення нашої команди, можна знайти на відповідному форумі в Kaggle, це є адрес, значить, там все описано, там також є і можна знайти якийсь простий скрипт, який розв'язує цю задачу. Там багато скриптів, але один з скриптів, який я запропонував, це так звана single model, значить одна модель на мові R. Но в цілому, якщо говорити за нашу модель, вона була складалась з декількох рівнів. На першому рівні була велика кількість моделей, більшість з яких була XGBoost моделі з різними фічами, з різними метапараметрами. На другому рівні здійснювався стекінг з допомогою трьох основних моделей: екстра 3 модель, лінійна модель і модель на основі нейронних мереж fully connected. І на третьому рівні здійснювалося зважене змішування результатів, отриманих на другому рівні. Ну, в цілому, можемо розглядати ще декілька різних кейсів, коли в нас є продажі з різними цінами, з різними рекламними акціями, з різними цінами конкурентів. Можемо робити descriptive analytics, можемо робити predictive analytics, будувати різного класу задачі. Ну, очевидно, коли у нас є різні ціни, ми можемо рахувати еластичність попиту на основі ціни. Ну, тобто, ну, очевидно, що вона є закономірною, коли ціна росте, попит падає. А крос-еластичність попиту по відношенню до ціни конкурентів навпаки. Тобто, коли конкуренти збільшують ціну, то продажі ваших товарів починають рости. Ну, відповідно, маючи залежності продажів від ціни, ми можемо знайти ціну, при якій ми будемо отримувати найбільш оптимальний прибуток, знаючи маржинальну ціну, тобто по якій ми закуповуємо, отримуємо наш товар, і ціну, по якій ми її продаємо. Так, можемо знайти це самий простий підхід, по якому можемо знайти максимальний прибуток. Ну, є ще декілька кейсів розглянуто вплив на продажі різних соціоекономічних факторів, там оточення, соціоекономічного оточення. Тут розглянутий приклад ласорегресії. Ну, в даному випадку якраз показано, як залежить похибка від параметру регуляризації. Ну, очевидно, де похибка є найменше, цей параметр є найбільш оптимальний для лінійної регресії із регуляризацію, L1 регуляризацію або ласо регресії. Тут розглянуто вплив ознак, які аналізувалися для продажів. А на цьому коефіцієнти відповідні для ознак. А на цьому графіку показано вплив. На цьому вплив features interaction, тобто взаємодія ознак, як впливає та і інша ознака. Ну, це, по суті діла, коефіцієнти для лінійної регресії, де ми, наприклад, перемножуємо ту і іншу ознаку, який коефіцієнт при цьому ми маємо. Він якраз характеризує вплив, одночасний вплив цих двох ознак, які ми аналізуємо. Ну, зараз є досить такий популярний напрям, який розвивається останній рік, так званий reinforcement learning. Він використовується, так зване навчання з підкріпленням. Він використовується в великій мірі, коли аналізуються ігри для визначення оптимальних стратегій в іграх. Однак він часто зараз є спроби його використання і для бізнесу. Взагалі, для чого нам прогнозування? Прогнозування для того, щоб, маючи прогнозні значення в майбутньому, можна було приймати якісь оптимальні рішення, так, на рівні менеджменту. Reinforcement learning – це методи, які не прогнозують самі по собі, але вони вже аналізують і оптимізують рішення, ті чи інші рішення в бізнес-моделі, в бізнес-системі. Ну, є два підходи основних, так звані підходи, які базуються на полісі, тобто на певних, є полісі, можуть бути стохастичні, а можуть бути детерміністичні. Детерміністичні полісі – це полісі, які дають в акцію action або дію
або рішення на основі стану системи, на основі жорстких правил. А стохастичні полісі – це полісі, які визначаються на основі ймовірнісних підходів, які представлені у вигляді розподілів, об'єднаних розподілів по станах і по екшенах. Ну, відповідно, для того, щоб знайти ці розподіли, є параметризовані, для того, щоб знайти параметри цих розподілів, використовується найчастіше полісі градієнт метод, підхід, градієнтний підхід, на основі ми можемо знайти вектори параметрів для наших полісів. Є досить такі ефективні методи безполісні, безмодельні, які називаються Q-learning, які базуються на основі рівнянь Беллмана, де на кожному етапі значить, здійснюється розрахунок Q-функції, яка визначає і оновлення Q-функції, яка визначається станом і дією, екшеном. І Q-функції можна представити у вигляді таблиць, де рядки представлені станами системи, а стовпці представлені діями. Ну, відповідно, коли ми маємо неперервний стан, то неперервні стани так часто бувають в бізнес-системах, то ми їх можемо апроксимувати з допомогою нейронних підходів. Ну, це те, що зараз є найбільш актуальне, розвивається, і ефективність цих підходів ще потрібно, так сказати, показати, наскільки вони будуть ефективні в майбутньому. Ну, так коротко, може, я характеризував ті підходи, які мені в аналітиці продажів, в регресійних підходах, в прогнозній аналітиці різних бізнес-процесів, які, я вважаю, що вони є зараз актуальними. Можна питання зразу задати? Я трошки пропустив початок презентації, і в мене питання щодо тих даних, які ви брали для аналізу, для графіків, і взагалі код, на якому ви писали. Це можна десь подивитися, скачати, ну, з GitHub? Цей код – це результати, які я зібрав протягом довгого часу. Це не є код, який я робив для того, щоб це не є документований код для того, щоб його можна десь було поширювати. Ну, є в мене статті опубліковані, є в мене в журналах наукових, є відповідні статті, пости в там на LinkedIn, на якихось певних ресурсах, але це все було створено, як сказати, on the fly. Тобто методи є описані, там нічого складного немає. Але самого коду, щоб взяти це все зразу згенерувати, я зараз для того, щоб його поширити, я такого підходу не маю. Такого... Добре, зрозуміло. А тоді є наступне питання. А на якій мові? На Python або на R? На R? Значить, ну, спочатку я працював тільки в R, в RStudio. Зараз в основному працюю в Python. Ну, тут як сказати, Python він є більше добрий для продакшн, має так само зручне середовище у вигляді Jupyter Notebook. R він є більше експертного рівня, він має величезну кількість пакетів, декілька тисяч на будь-який випадок життя, на будь-яку аналітику. Ну, в цілому треба поєднувати, напевно, і R, і Python. Угу. Тоді можна, тоді прохання... Які ссылки на LinkedIn, де це можна подивитися, ще раз можна буде почитати цю інформацію, тому що в мене дипломна робота дуже схожа на вашу презентацію. Я теж аналізую дані по продажу, і дуже було б цікаво почитати і може для себе щось взяти нове і використати. От я вам зараз, чекайте секунду, як кажуть, закон парних випадків. Богдан, ми можемо додати ці лінки в блог-пості після презентації. Я буду надсилати фоллоуап. Ага, дякую. Добре, просто в мене якраз на LinkedIn один із студентів звернувся, я навіть не пам'ятаю, з якої країни. Він сказав, що якраз також він, в нього чи дипломна робота, чи магістерська робота, якраз по цьому, чи міг би я йому дати ці коди. Ну, я просто, розумієте, це не є те, що я зробив за один присіст. Це результати з різних періодів, з різних кусочків. Так, я зрозумів. От він повинен бути якось впорядкований, а не з кусочків, щоб його хтось міг повторити. Щоб не виникало зразу більше питань, чим
чим відповідей. Тому, але тут немає нічого, ніяких таких таємниць. Ці методи і як це все робиться, все описано. То тут немає ніякого такого ноу-хау, про що є засекречено. Ці всі підходи є зрозумілі і описані. Ну, що стосується коду, то, наприклад, для цього змагання, на якому ми отримали перше місце, там в мене був опублікований код. Цей код є опублікований на Арі. Ви можете знайти його, він там під моїм іменем, на Каглі для цих змагань групи Бімбо. Він є досить простий код для прогнозування якраз з використанням XGBoost. Дякую. Якщо можна буде ссылки на LinkedIn, де це можна подивитися, ну, а на Кадали я вже зрозумів. На LinkedIn ви берете мій профайл, там воно є. А в Каглі так само подивитись по моєму профайлу і дивитись на змагання по групу Бімбо, і ви там можете знайти. Дякую. Таке запитання. А sales forecast і stock market forecast, на ваш погляд, це одна і та сама задача? Ні, звичайно, що ні. Я зараз якраз працюю над аналітикою. Ви маєте на увазі фінансовий маркет, ринок акцій? Так, так. Ні, ну звичайно, що ні, це абсолютно різні. Розумієте, основна відмінність в тому, що ви покупців спостерігаєте, а сам факт вашого спостереження на покупців ніяк не впливає. Розумієте? Він ніяк не впливає. Тому ви можете отримувати об'єктивні параметри цих покупців. В маркеті, фінансовому маркеті, сам факт успішного спостереження вже впливає на прогноз, тому що там основна дія спекулятивна. Якщо ви можете нормально спрогнозувати рух акцій відповідних, ви будете здійснювати ті дії. І таких, як ви, є дуже багато, тобто це основні учасники. І таким чином в результаті, на виході, тому що всі намагаються спрогнозувати ринок, який буде, значить, на завтра. Таким чином, на виході ви отримуєте на що інше, як броунівський рух, який є непрогнозований. Тобто, це є теорія ефективного ринку, яка полягає в тому, що всі дані, всі інформаційні дані, які відомі, доступні для всіх, вони вже є враховані в цінах. Тобто ви їх не зможете ні за якими зовнішніми факторами зробити той чи інший прогноз для того, щоб біт маркет, для того, щоб перемогти ринок, зробити краще, чим ви. Стратегію, яка буде давати вам прибуток, ви все ж таки можете виробити, але ця стратегія буде відповідати середньому зростанню ринку. Тобто як ринок в цілому зростає, як зростає індекс Dow Jones, чи ринок цей індекс NASDAQ, таку стратегію ви можете отримати. Ну, тобто вона буде більше, ніж в кеші, більше, ніж банківські проценти, але і ризик тут буде так само більший. А для того, щоб аутперформити цю стратегію, то тут дуже багато є розмов на це, дуже багато є людей, які так звані шукають так звані альфас. А альфа це правила, які дають вам перевагу на ринку в якийсь певний короткий час, до того, поки інші так звані неефективності, так, до того, поки інші не виявили ці неефективності. Тобто воно діє дуже короткий час, так, може там декілька днів. І якщо ви виявляєте ті альфас, ви можете отримати ті чи інші переваги. На ринку можете отримати якийсь бенефіт з цього. І є цілий ряд компаній, які дають вам всі дані по ринку, по новинах. Якщо ви показуєте, що ваша стратегія дає вам можливість отримати коефіцієнт Шарпа більше, ніж в інших, то ви можете отримати якийсь певний процент від їхніх, там, це наскільки Quantopian, WebSIM, наскільки я пам'ятаю, такі от назви цих сервісів. Але в цьому плані всі тут працюють і на Форексі, і на ринку акцій, і там ці всі невизначеності, вони вже давним-давно є закриті. Тобто stock market forecast — це більше такий марковський процес, да, виходить? Ну так, да, це є випадковий процес видання. Просто якщо ви просто вам буде вважатися, що ви вибрали якусь певну стратегію, і вона вам буде щось давати. Ну, розумієте, якщо ви бачите якийсь певний тренд,
і дуже довгий тренд росту акцій. Наприклад, дуже сильний тренд росту, наприклад, ціни біткоїну. Так? І вам здається, якщо б ви внизу купили цей біткоін, а потім нагорі продали, ви б отримали великий прибуток. Але це тільки в ретроспективі, тобто ви можете дивитись назад. Якщо ви от можете провести собі такий експеримент, ви бачите довгий тренд, з допомогою алгоритму визначили довгий тренд, поставили ту точку і вважаєте, що далі він буде продовжуватись, то в 50% він буде продовжуватись далі рости, а в 50% він буде падати вниз. Задні часи ми всі розумні. От якби ми взяли, купили, продали там і так далі. Ну наперед це визначити неможливо. Неможливо. І з біткоїном це є випадковий, абсолютно випадковий процес. Хоча він був, звичайно, стимульований. Він був стимульований. Ну, очевидно, що цілим рядом ігроків. І все ж таки, якщо взяти, наприклад, такі великі компанії, які, як Two Sigma, вони мають величезні комп'ютерні потужності для моделювання ринку, і вони є в плюсі. І вони на Kaggle постійно дають такого класу задачі на змагання. І одна з цих змагань зараз ще продовжується, просто там перший етап закінчився, ну і далі продовжується. Тобто всі намагаються знайти ті альфас, з допомогою яких можна буде робити прогноз. Але це вдається одиницям. А статей ви, звичайно, можете знайти величезну кількість. І по нейронних мережах, і по використанню LSTM нейронних мереж по прогнозуванню ринку. Але, розумієте, ті стратегії, які реально працюють, їх, напевно, ніхто не публікує. А ще таке питання. Зменшити кількість епох навчання – це єдина можливість уникнути оверфітінгу? Чи ще є якісь способи? Ну то як? Звичайно, що не єдине. Ну, по-перше, коли ми говоримо про епохи, ви маєте на увазі, напевно, нейронні мережі. Значить, треба так само розуміти, що нейронні мережі мають свій рівень застосування. Ну, це є, в першу чергу, оптимізаційні задачі, так? Це задачі, коли вам потрібно знайти складну лос-функцію, це задачі, які пов'язані, наприклад, з аналізом зображень. Але для прогнозування часових рядів вони не завжди є ефективні. Я не бачив, щоб... Я працюю із нейронними мережами, із методами на деревах. І поки що для того класу задач, з якими я працюю, на деревах класифікатори і регресори на деревах дають більші ефекти, так? Більшу точність, як мені здається. Більш ефективніше, тому що вони рахують швидше, чим бекпропагейшн на мережах. Ну, але звичайно, що коли ви говорите про нейронні мережі, тут дуже велике значення має і batch size, для того, чим менше batch size, тим менше ймовірність, що ви попадете в якийсь локальний мінімум складної функції, коли у вас багато є шумових даних. Звичайно, що це і кількість епох, звичайно, що це і фічі, які ви берете, їх треба підбирати. Звичайно, що це і нормалізація фіч, якщо коли це мова йде за нейронні мережі, що це досить важливий фактор. Ну, тобто там багато факторів. А як підібрати момент, коли зупинитись? Ну, самий простий момент, що у вас є валідаційний сет, і коли у вас точність починає падати донизу на валідаційному сеті, це момент, коли ви зупиняєтесь. Ну, але коли, знову ж таки, що таке валідаційний сет, є крос-валідація, коли це є, наприклад, ви берете один кусок ваших даних як валідаційний, а навчаєте на інших, потім берете другий кусок і навчаєте на тих, що залишились, і так по всіх кусках, наприклад, там 10 фолдів чи 5 фолдів. От, і ви таким чином отримуєте точність для всіх даних, які у вас є. А це крос-валідація, це для стаціонарних даних. Коли ви маєте справу з часовими рядами, вони часто бувають нестаціонарні, тоді треба брати послідовно, знаходиться тренінговий сет, і послідовно в часі за ним знаходиться валідаційний сет. От. І по цьому валідаційному сету ви визначаєте ту точку, коли вам потрібно зупинити, наприклад, ітерації, ітераційний процес оновлення, ітераційний процес навчання. Так? Ну, тобто це треба для конкретної задачі пробувати. Розумієте, є пакети, наприклад, для бізнес-аналітики, може вам відомий табло. Чули, напевно? Ні, нічого. Ну, є такий досить популярний бізнес. Значить, там прогнозування робиться тільки на основі досить простих, там якусь сезонність можна визначити, якісь прості закономірності.
здавалось би, такий потужний пакет, а таке просте там прогнозування алгоритму. Чому? А тому що всі решта більш складніші методи підходи, вони дуже, дуже важко піддаються такій формалізації. Щось просте можна зробити, а більш складніше треба розглядати конкретний випадок. Тому для конкретного випадку можна підбирати і формувати і адекватний валідаційний сет, і адекватний тренінговий сет, і підбирати методи для тренінгу, і підбирати метапараметри. Там цілий ряд є метапараметрів для того, щоб уникнути оверфітінгу. Як підбирати ці метапараметри? Є байесівські підходи для підбору метапараметрів, є на, так сказати, на інтуїцію, на відчуття, є просто перебір всіх тих параметрів в різних якихось певних значеннях, яка глибина дерев повинна бути, на якому рівні дерева обрізається, там і так далі. Це все залежить від конкретних алгоритмів. І це, нема тут такого підходу, який є універсальний. Тому що якби був універсальний підхід, то ми б зараз з вами, так сказати, не говорили про всі існуючі методи, їхні pros and cons, їхні переваги, недоліки. Був би якийсь універсальний ящик програми, де б ми дані запхали і результат отримали. Але цього наразі зараз немає. Тому що кожна задача, якщо ми хочемо отримати адекватну точність, якщо ми хочемо отримати стабільні результати, для того, щоб вони не оверфітили, для того, щоб в процесі експлуатації вони не повзли, треба аналізувати конкретний бізнес-процес, треба дивитися, що відбувається, і будувати ці моделі. Тут єдиного підходу немає. Я розказав сьогодні якісь свої загальні уявлення про це. А що сказати там, які параметри ми підбираємо, і це є золоте правило. В одному випадку воно допомагає, в другому випадку воно не допомагає, там треба робити інші підходи. А ще питання. Можна якось при навчанні вписати виключення в модель? Ну, наприклад, я не знаю, там спрогнозувати продажі в Чорну п'ятницю, можливо, не так легко, коли в тебе там тренд якийсь. Що значить Чорну п'ятницю? Що у вас є далі в Чорну п'ятницю? Я маю на увазі одноразове событие, яке, можливо, і ніколи не повториться. Ну, Чорна п'ятницю повторюється, Повторюється. Так. Наприклад, якщо у вас є дані там за декілька років, то ви можете брати як фічу, наприклад, останні дні, наприклад, місяця, дивитися, як конкретно останній тиждень продається, так, ті чи інші, там можуть бути зовсім інші закономірності. Там більше продається горілка, там більше продається салати, готові там ще щось. От, і ви можете брати це як фічі. І, звичайно, якщо у вас є декілька років, ви будете бачити, як ця фіча впливає на загальні продажі. Ну, якщо у вас модель, наприклад, лінійна, ви будете бачити, в скільки разів вона збільшує продажі. Якщо це модель, наприклад, на основі машинного навчання, то ви будете бачити, в даному випадку ви будете її використовувати і будете робити більш точніші прогнози, якщо там для продажів. Якщо повториться цей день, наприклад, кінець року чи Чорна п'ятниця, про яку ви говорите, то до вас повинна бути фіча і система повинна навчитись на основі того, що вона вже це бачила. Якщо вона цього не бачила, ви тут нічого не зробите. Ну, значить, в тому випадку, якщо у вас є думка про це, то ви можете згенерувати такі моделі штучно, не моделі, а такі дані штучно, з врахуванням того ефекту, про який ви говорите, і додати до загального тренінгового сету. Ну, але це буде так, гадання на кофейній гущі. Ну, тобто воно може бути так, а може і не бути так. Або ви повинні будувати якісь експертні моделі, так? І ті експертні моделі брати у вигляді якихось певних коефіцієнтів, які експерти вам підкажуть, і ви будете мати коефіцієнт для Чорної п'ятниці, або якщо ви ще її не бачили, якщо цей ваш регресор не бачив тренінгових даних цих ефектів, то їх можуть задати експерти, звичайно, що можуть задати експерти. Це не значить, що воно буде точна модель. Звичайно, що тут треба якось, якщо у вас чогось цього не було, а ви хочете врахувати, і у вас є з приводу цього якась думка, ну то ви враховуєте, ви вже берете якусь ту чи іншу модель, або вважаєте, що, наприклад, той тренд за якийсь час він вийде на насичення, хоч ви того насичення ще не бачили, ви вважаєте, що він не буде безмежно рости, а десь, наприклад, за 2 місяці ви враховуєте, що він виходить на насичення. Таким чином ви робите один прогноз. Один прогноз може бути оптимістичний, другий реалістичний, третій песимістичний. Ну і вже на основі того, маючи декілька прогнозів, менеджери приймають рішення про
Як діяти в цих умовах? Дякую.